Учні 20-ї школи сьогодні зустрічалися з родинами загиблих воїнів АТО та ООС в історико-краєзнавчому музеї. Рідні криворізьких героїв розповіли про життя та подвиг своїх близьких. Ми підготували захід у форматі зустрічі із родинами наших загиблих криворізьких героїв. Рідні, близькі, вони складуть розповідь, історію, живу історію про наших героїв. І таким чином спробуємо розповісти для нашого підростаючого покоління. Дружина загиблого криворізького воїна із теплотою згадує про Артема Щербину. Каже, чоловік до останнього вірив у краще майбутнє, заради цього і пішов служити. Побратими казали, що він був оптимістом, навіть у найважчі часи, коли вони лишилися на першій лінії без їжі, без теплих речей, і їм треба було боронити, він все рівно був на оптимізмі, підбадьорював їх і вірив у правоту своєї справи. Насправді, ті недовгі місяці, які він служив в АТО, він справді вірив, що це найкорисніші місяці всього його життя були. Під час зустрічі лунали також авторські вірші на воєнну тематику. У планах музею – співпраця з педуніверситетом. Студенти матимуть змогу на основі історії рідних та зібраних матеріалів про загиблих криворіжців написати наукові роботи. Денис Пляц, Валерія Косигіна. Цей день.